білими нитками. Музичний марафон під такою назвою провели у центрі Києва. Музиканти, волонтери і військові виступали на підтримку трьох підозрюваних у вбивстві Павла Шеремета. Вимагали від правоохоронців і слідства, аби ті або надали прямі докази причетності затриманих до злочину, або відпустили їх. Протягом 10 годин на сцені виступили більше 20 українських музикантів. З Пашкою дружив. Із Павлом дружив із середини 90-х. Я теж з Мінська, як Шеремет. Із Андрієм дружу з 2008-го чи 2009-го року. Я вже й не пам'ятаю. У мене не вкладається в голові нічого з того, з тим речами, які зараз інкримінуються Андрієві та іншим. Особисто я не маю жодного відношення до цієї трагедії, яка пов'язана з загибелью Павла Шеремета. І, звісно, повністю не ви. Справа від першої до крайньої літери брехлива. Я впевнений, що ми доведемо цю справу до кінця, вийдемо, повернемося до всіх сімей і дітей. І істинні винуватці цього діла будуть покарані.